Я вчився на політолога, займався громадсько-політичною діяльністю до того, як фіолетом почав займатися. Тому в мене дуже активна громадянська позиція, але зараз я зайняв дещо таке відсторонене. Ну, чисто для себе, тому що я зараз опинився в такій ситуації світоглядовій, коли я не бачу в Україні жодної політичної сили чи жодного політичного лідера, якому я б готовий був віддати голоси. Тобто на вибори треба обов'язково йти, волевиявлення робити, але я втомився вибирати постійно з більшого і меншого гівна, якісь менше. Менш болісне для України. І якби мені випало голосувати, бо так вийшло, що через тур я не можу проголосувати, фізично не можу, я не встиг розібратися з відкріпним еталоном, ну то я не знаю. Я швидше все обзіпсував свій бюлетень, щоб не дати, щоб хтось проголосував. Тому що з тих, хто цього року балотується, я не знаю, кого підтримувати. З одного боку, мені імпонує Порошенко деякими своїми позиціями державницькими, але з другого боку рівень корупції в державі, дороги і чимало-чимало іншого, те, що теоретично мало розрулитися за ці роки, назад не розрулилося. Тимошенків, Зеленських, Яриценків я навіть не можу серйозно сприймати, якщо чесно. Тому в мене от така от позиція. Але я все одно я чекаю ту політичну силу і того політичного лідера, за якого я радий був голосувати. Я не є аполітичний по природі своїй, я просто не готовий за когось з цих людей голосувати.